Росія дуже не хоче цього закону. Росія робить все сьогодні, щоб цей закон не був прийнятий. І навіть заблокований обмін заручниками – це людські долі. Росія в односторонньому порядку припинила цей процес. Це фактично шантаж для того, щоб Україна не приймала цей закон, не називала речі своїми іменами. Але піддаватися на шантаж агресора – ну це теж не вихід. Ми повинні шукати вихід в законодавчому полі і у відповідності до своїх національних інтересів. Це на весь світ показує справжнє обличчя Росії. І це гуманітарна катастрофа для Росії, яка відмовляється від обміну 306 на 73, на 83. Да? Це показує от реально, наскільки цей режим авторитарний, наскільки людські життя ні росіян, ні українців не важливі для цього режиму. І це зовсім інше питання, яке треба вивести за політичну площину. Воно має гуманітарний аспект. Але Росія використовує його як політичний і воєнний шантаж. І це вкотре показує світу справжнє обличчя сучасної Росії, для якої люди і людське життя є просто нічим.